Одна з найбільших іспанських провінцій Каталонія вимагає незалежності. Цього тижня в її столиці Барселоні відбулися масові демонстрації за відокремлення від Мадрида. Участь у них, за різними оцінками, взяли від 1,5 до 2 мільйонів людей. Вулиці Барселони запружені людьми. Над натовпом майорять смугасті прапори. Лунає місцевий гімн. Так місто відзначає День Каталонії – річницю втрати незалежності. Майже 300 років тому Барселону взяли штурмом. Відтоді на тривалі періоди усе каталонське – мова, звичай, культура – опинялося під забороною. Іспанія нас дурить, забрала нашу мову, а тепер хоче відібрати всю решту. Від 70-х, після падіння режиму Франко, заборон на каталонське не було. Втім, упередження до Мадрида і досі існують. Загострює протистояння й економічна криза. Каталонія має один з найвищих ВВП в Іспанії і найбільший борг. Щороку платить до скарбниці понад 12 мільярдів євро. Відшкодування школами та лікарнями вважає недостатнім. Я певен, більшість проблем Каталонії можна вирішити, проголосивши незалежність. Ми зможемо провадити власну політику, самостійно розпоряджатимемося економічними ресурсами краю. Напередодні Дня Каталонії містечко Сан-Пере-дель-Торелло проголосило себе незалежною територією. Рішення підтримали 96% місцевого населення. Сусідні міста, приклад, не наслідували. Втім, вперше, згідно з опитуваннями прихильників незалежності, у Каталонії майже стільки ж, як і противників – 46%. Це вдвічі більше, ніж до початку економічної кризи. Багато людей, як і я, вважають, що ми заслужили на незалежність, як окремий народ, що постійно потерпав від утисків. Ми мусили захищати свою культуру та мову. Уявіть, дехто досі ображається, коли ми відповідаємо на іспанську мову каталонською. Якщо ми не відділимося, можемо зникнути. Але економічна ситуація мене непокоїть, звісно. Прихильники незалежності бачать Каталонію окремою державою, рівноправним членом Європейського Союзу. 2 мільйони людей вийшли на вулиці Барселони. Вони хочуть бути частиною Європи, але діяти напряму, як окремий народ. Ця вимога абсолютно легітимна. Для того, щоб Каталонія стала новим членом ЄС, замало відділитися від Іспанії. Потрібно подавати заявку на членство на рівні з усіма іншими претендентами, привести свою економіку до вимог Європейського Союзу та одержати схвалення усіх членів ЄС, включно з Іспанією. Одна з найбільших іспанських провінцій Каталонія вимагає незалежності. Цього тижня в її столиці Барселоні відбулися масові демонстрації за відокремлення від Мадрида. Участь у них, за різними оцінками, взяли від 1,5 до 2 мільйонів людей. Вулиці Барселони запружені людьми. Над натовпом майорять смугасті прапори. Лунає місцевий гімн. Так місто відзначає День Каталонії – річницю втрати незалежності. Майже 300 років тому Барселону взяли штурмом. Відтоді на тривалі періоди усе каталонське – мова, звичай, культура – опинялося під забороною. Іспанія нас дурить, забрала нашу мову, а тепер хоче відібрати всю решту. Від 70-х, після падіння режиму Франко, заборон на каталонське не було. Втім, упередження до Мадрида і досі існують. Загострює протистояння й економічна криза. Каталонія має один з найвищих ВВП в Іспанії і найбільший борг. Щороку платить до скарбниці понад 12 мільярдів євро. Відшкодування школами та лікарнями вважає недостатнім. Я певен, більшість проблем Каталонії можна вирішити, проголосивши незалежність. Ми зможемо провадити власну політику, самостійно розпоряджатимемося економічними ресурсами краю. Напередодні Дня Каталонії містечко Сан-Пере-дель-Торелло проголосило себе незалежною територією. Рішення підтримали 96% місцевого населення. Сусідні міста, приклад, не наслідували. Втім, вперше, згідно з опитуваннями прихильників незалежності, у Каталонії майже стільки ж, як і противників – 46%. Це вдвічі більше, ніж до початку економічної кризи. Багато людей, як і я, вважають, що ми заслужили на незалежність, як окремий народ, що постійно потерпав від утисків. Ми мусили захищати свою культуру та мову. Уявіть, дехто досі ображається, коли ми відповідаємо на іспанську мову каталонською. Якщо ми не відділимося, можемо зникнути. Але економічна ситуація мене непокоїть, звісно. Прихильники незалежності бачать Каталонію окремою державою, рівноправним членом Європейського Союзу. 2 мільйони людей вийшли на вулиці Барселони. Вони
вони хочуть бути частиною Європи, але діяти напряму, як окремий народ. Ця вимога абсолютно легітимна. Для того, щоб Каталонія стала новим членом ЄС, замало відділитися від Іспанії. Потрібно подавати заявку на членство на рівні з усіма іншими претендентами, привести свою економіку до вимог Європейського Союзу та одержати схвалення усіх членів ЄС, включно з Іспанією.